Європейські перспективи України. Студенти-волонтери організували акцію справжньої любові до Ужгорода. У свій вихідний день вони вийшли на прибирання набережної. В навчальному закладі Ужгорода приділяють увагу вивченню російської мови. Святкування Дня вчителя в Ужгородській спеціалізованій загальноосвітній школі номер 4. Дармштадт, побратим Ужгорода. Портрет міста. Вітаю вас у студії ТС1 у програмі «Від суботи до суботи». Я Едіна Кріцький. Як завжди, сьогодні ми розкажемо та покажемо вам найцікавіші події з життя національних меншин Закарпаття. Отож, до вашої уваги – короткі новини цього тижня. З початку жовтня з Ужгорода почав курсувати новий міжнародний авіарейс, що поєднав Закарпаття та столицю Чехії. Політ триває всього 1 годину 50 хвилин. Запуск такого авіарейсу – історичний момент для області, адже перший політ здійснили у Прагу з Ужгорода майже 100 років тому, у 1924 році. Першими пасажирами рейсу стали закарпатські журналісти, які випробували на собі зручність такого виду добирання у Чехію. На шляху з Праги до Ужгороду компанію медійникам склали вже перші справжні пасажири. Цей авіарейс покращить сполучення з Європою та дасть поштовх у розвитку туризму. До того ж, напрямок обіцяє стати популярним серед бізнесменів та менеджерів, котрі працюють в області. Ініціативна група учнів та вчителів середноводянської школи Рахівського району відвідали село Порошкову, що на Перечинщині, із благородною місією. Для невеликої громади Волохів абшанці зібрали одяг, продукти харчування, солодощі та шкільне приладдя, проявивши жест істинного милосердя, зробленого з великою щердістю. Забутому на роздоріжжях історії народу пощастило. Ними опікується пастор румунського походження, волонтер з Північної Буковини. Він вчить дітей читати, писати і молитися румунською мовою. Це для них унікальна можливість, бо школа, до якої вони ходять, з українською мовою навчання. Керівництво навчального закладу висловило готовність підтримати будь-яку ініціативу, що передбачала би вивчення румунської мови у факультативних годинах. Саме румунською